Добрі новини. Після обміну полоненими прийшли і на Волинь. Звільнили 4 військовослужбовців з нашої області. Всі вони були у полоні більше року, повідомив голова Волинської ВА Юрій Погуляйко. Додому повернувся 26-річний Ігор Батура із села Кулпитів Володимирського району. Боєць зник у березні минулого року в Маріуполі. 32-річний Олександр Кулик із села Доросині Луцького району у полон потрапив під Донецьким лиманом. Також на сході України у ворожому полоні опинились 31-річний Юрій Москалюк із села Звиняча Луцького району та 27-річний Юрій Мудрак із Луцька. Сьогодні вони повернулись на рідну землю.